Доброго дня, шановні футболісти та уболівальники. Одразу хочемо розпочати з чудової новини. Збірна України Ю-13, за яку грає наш талановитий земляк Білецький Іван, у фіналі міжнародного чемпіонату МФЦ Ю-13, що проходив в італійському місті Валенсія, вибороли золоті медалі та кубок, обігравши з божевільним рахунком 5-0 своїх опонентів із ФК Лаурентум. До слова, наш воротар не пропустив за турнір жодного голу. Також хочеться зазначити, що в тренерський штаб команди входив ще один наш земляк В'ячеслав Обезюк. Вітаємо переможців та бажаємо подальших звершень. Що ж, а тепер до більш земних новин. Минулий уікенд був останнім в цьому сезоні для футбольної битви районів. І тут, до слова, відбулися фінальні сутички між представниками першої ліги – Яструбом, Штурмом, Петколеджем та поліцією. В першій зустрічі між поліцією та Петколеджем в непростій боротьбі перемога дісталася останнім – рахунок 4-1. В наступному матчі зустрілися Штурм з Яструбом. Перший тайм в цій грі точилася гостра та напружена боротьба. Штурм був злегка ослаблений, адже основний голкіпер Вадим Лічман грав з травмованою ногою. Але це їм не завадило в другому таймі влитися в свій привичний переможний темп і заштовхати цілу зв'язку голів. 12-3, і штурмовики вибивають перших 3 очки в фінальній кулі. Матч був важкий. Грали з оглядкою на завтрашні 2 матчі, намагалися перемогти, перемогли, завдячуючи хлопцям, боролися до кінця. Результат, в принципі, відповідає грі на полі. Ну, завтра у нас перша гра буде з Петколеджем, тобто, в принципі, ця гра із оглядки на вчорашній матч, вона вирішує все. Тобто, вони вчора обіграли поліцію. Обігруємо Петколедж, ми займаємо перше місце. Далі зломлений Яструб ще мав помірятися силою з поліцією. Тут картина гри практично повторилася. Перша половина була паритетна, а в другій хижі птахи знову напускали шкіряних в свою сітку. 7-3, і поліція також заробляє свою першу трійку. В неділю ігровий день розпочався справжньою баталією. Можна сказати, що саме цей матч став визначальним на даному етапі, адже в ньому зустрічалися 2 лідери – Штурм та Петколедж. Помаранчево-білим прийшлось починати з польовим гравцем на брамі, тому загальний командний дух був трохи ослаблений. Незважаючи на це, обидва суперники тримали планку гри на найвищому рівні, показуючи красивий видовищний футбол. Перший тайм закінчився нічиєю 2-2. В другому ж переважити все ж вдалося штурмовикам. Практично в самому кінці матча вони забили переможний гол та виграли з рахунком 4-3. Організатори дуже стараються, проводять все на вищому рівні. Суддійство дуже подобається. Взагалі, я вважаю, що такі турніри потрібно проводити, тому що вони підключають якийсь досуг людський, є якісь розваги для людей. Тобто, ну, можна відпочити, граючи в футбол. Ті, хто люблять це, я вважаю це прекрасно. В наступному поєдинку знову зіграв Штурм з новачком чемпіонату поліцією. І знову яскравий та видовищний поєдинок, в якому знову все вирішувалося в другій половині. Штурм, тримаючи марку, пережав своїх суперників після рахунку 3-3, забивши ще 2 голи і встановивши рахунок 5-3. Останній матч Петколедж Яструб вирішував долю срібних та бронзових нагород. Яструб відверто протягом всієї фінальної кулі був сам на себе не схожий. Його сенсаційні виступи в груповому етапі чомусь тут затьмарювалися прикрими поразками. От і в цьому матчі хлопці, на жаль, програли, не взявши жодного залікового пункту та отримавши 4-те місце в загальному заліку. Бажаємо їм удачі в наступному сезоні. А далі було нагородження. В першій лізі, як ви вже зрозуміли, чемпіоном став Штурм. Срібло взяв Петколедж, а бронза дісталася поліції. Ми завершуємо черговий сезон футбольної битви районів.
На щастя, наша кількість учасників, наша якість, вона з кожним сезоном додається. Ну, це приємно. Я хотів би привітати із закінченням сезону усіх футболістів, усіх гравців. Ну, звичайно, привітати людей, футболістів, гравців, команди, організаторів, які посіли призові місця. Впевнений, що це не останні їхні перемоги. Ми будемо ще створювати турніри, створювати сезони ФБР. І впевнений, що досить багато людей долучаться до нашої ідеї, до здорового способу життя, до гри в футбол. У вищій лізі кращими виявився футбольний клуб «Олімп». Артем, вітаю вас із чемпіонством. Перші ваші враження та емоції? Ой, ну ми дуже щасливі, давно к этому шли. Здорово, виграли. Дуже щасливі. А чи плануєте на наступний сезон брати участь? Да, несомненно, будемо. Ми вже 3 сезони граємо, нам подобається дуже. У нас виходить, будемо участвувати. Ну, а тепер можете подякувати організаторам та своїм гравцям, можливо, когось особливо виділити. Да, несомненно, большое спасибо организаторам за этот турнир. Провели очень хорошо, было много сильных команд в этот раз. Казак, Пламя, Донецкий университет, Спарта, вроде никого я не забыл. Ну, много сильных команд было, достойных. Ну, своей команде спасибо, всей в общем. Мы выиграли, потому что у нас команда сплоченная, все друг за друга борются. Поэтому достигли результат. Друге місце взяв молодий колектив «Полум'я», а третє дісталося Донецькому університету. Вітаємо переможців та призерів. Ну що ж, завершився третій сезон футбольної битви районів. Велика подяка командам. Їх в цьому році було 21 клуб, який представляв різні мікрорайони міста. Визначились всі 6 переможців у вищій і першій лізі. Окрім того, велика подяка партнерам змагань сайту Katran.VN.UA «Комп'ютерний світ» за те, що за їх допомогою у команд-переможців є доволі такі непогані подарунки. Велика подяка всім командам, капітанам, людям, які допомагають розвитку футболу. Ну і чекаємо в новому сезоні у вересні. Ну, як анонсувалося в попередніх випусках, на минулому тижні відбулися збори капітанів-учасників літнього кубку з міні-футболу. Цього року в ньому візьмуть участь 24 команди, які розподілились сліпим жеребом на 6 груп. Перші місця з кожної групи та 2 других місця з найкращим коефіцієнтом груп попадуть в плей-офф великого кубку. А всі треті місця та другі, що залишилися, попадуть в розіграш малого кубку. А зараз ви можете побачити на своїх екранах всі вищезгадані групи претендентів на літній кубок.